Як би там ми не говорили, жодна держава без Збройних сил вона обійтися не може. І реформи, які розпочаті керівництвом держави в Збройних силах, я рахую, йдуть на позитив. Чому? Тому що ми, в принципі, підійшли нарешті то до того, чим повинні займатися Збройні сили, для чого вони взагалі повинні існувати. Як показує і практика, який зараз провідник держави світу, принцип повинен бути професіоналізація. І у нас зараз цей процес розпочався, він досить серйозно. От, і я думаю, що ми навіть в майбутньому, в наступному році ми завершимо цей процес і буде армія повністю професіональна.